Позитивний настрій є, звичайно, перемога, але для аналізу є моменти. Ми в процесі, насправді. Ми з хлопцями просто часто спілкуємося, і я сподіваюся, що в чемпіонаті цей характер буде. Так, ми певні кроки зробили в розумінні гри в обороні. Більше того, принципи нашої гри в обороні хлопці зрозуміли і намагаються їх виконувати. Я думаю, що ще треба похибку таку невеличку зробити на поле, на стан поля. Поля вже не тої якості, якої вони були ще 2-3 тижні назад. Відповідно, це сказується на атакувальних діях. Я думаю, якби було поле більш хорошої якості, більше було б гольових моментів і, напевно, було б більше голів.